У Кам'янському живе справжній Санта. Тільки їздить він не на казкових оленях, а звичайним міським автобусом. Ігор Нарижний, так звати водія, дарує пасажирам новорічний настрій та усмішки. Як потрапити на маршрут та кого чоловік свято пригощає цукерками, розкажуть наші журналісти. Різнокольорові ліхтарики, новорічна музика в салоні, а за кермом справжній Санта. У такій атмосфері зустрічає пасажирів водій 4-го автобуса Кам'янського. Дуже неочікувано, дуже позитивно, дуже так душевно, по-добру. Я не знаю, зараз плакати почну. Я такого давно не бачила, і це дуже молодець водитель. Велика йому благодарність від всіх жителів, хто їздить цим маршрутом і хто це бачить. Вже четвертий рік свій маршрут Ігор Нарижний перетворює на веселу пригоду. За місяць до Нового року водій ставить у салоні мініатюрну ялинку. Біля себе тримає торбинку з цукерками. Смаколики роздає і дітям, і дорослим. Чаєм. Прикрашає свій автобус водій не тільки до новорічних свят. На початку весни салон майорів квітами, тоді раділи пасажирки, а 1 вересня декорації були для школярів. Працював на Міжгороді, там 1 сентября діти шарики з автобуса зняли і пішли з шариками в школу. Вони вже виросли, діти, їм років під 15, мабуть. Живу по принципу, як хочеш, щоб поступали з тобою, так і ти поступай. Если бы ты хочешь, чтобы с тобой так поступали, я бы с удовольствием ехал бы в автобусе. Чувствуешь уже праздник, тем более такой праздник, как Рождество и Новый год. У Ігоря за плечима 40 років водійського стажу. Кермувачем був і його батько, тож справа всього життя стала ще й джерелом гарного настрою. І для себе, і для інших. В даний час це допомагає людям якось розслабитись насправді. Тому я вважаю, що аби більше таких людей було простіше простим людям переживати це все. От і все. Насправді емоції. Це весело. Кажуть, що будеш щасливий в цьому році, якщо другий раз проїдеш на ньому. З вокзалу їхав на ньому і зараз додому. Люди, їдучи в такому автобусі, загадують бажання. Воно сьогодні одне на всіх – перемоги та миру Україні. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».